Понад 2100 осіб, а це половина із зареєстрованих безробітних, працевлаштовано, що на майже 6% більше, ніж минулоріч. З аналізу позитивних тенденцій на ринку праці почали дискусію за круглим столом. На обліку стається 74% з половиною людей з вищою освітою, а вакансій, наоборот, пропорційно, що більше 70% – це заробітничими професіями. Якщо порівнюємо з прошлим роком вакансій, то їх збільшилось набагато, а також збільшилась заробітна плата по вакансіях більше, ніж на 1300 гривень. Тому ми це хочемо зробити, обмінятись досвідом, намітити шляхи співпраці в слідуючому році, щоб більш ефективніше працювати і допомогти нашим мешканцям. Цим краю знайти достойну роботу тут, а не виїжджати за межі нашого краю. 70% вакансій за 11 місяців цього року вдалося укомплектувати завдяки застосуванню нових форм роботи Ужгородського центру зайнятості. Цього року запроваджен інститут кар'єрного радника. Людина, яка бажає поміняти роботу чи отримати якусь консультацію, приходить до реєстратора. Після того реєстратор визначає, яка потрібна консультація. В разі потреби або сприяння працевлаштуванню людина направляє до кар'єрного радника. І кар'єрний радник уже разом з безробітним, разом з нами, відділом активної підтримки і відділом роботодавців, визначають профіль безробітного, яка робота йому підходяща, і мотивують його до скорішого працевлаштування. Основне завдання кар'єрного радника – профілювання безробітних, залучення до надання послуги соціального супроводу при працевлаштуванні за підходом кейс-менеджмент, а також адресна допомога роботодавцям у вирішенні кадрових питань та укомплектування вакансій. З наступного року у центрі запрацює і консультант роботодавця. Наразі пілотний проєкт реалізовано у Дніпрі. Це відкриті комунікації. Ви знаєте, ви всі на семінарі вам розказують, що у нас запроваджена електронна система, електронний кабінет роботодавця. Тобто роботодавцю не треба ходити в центр зайнятості. Достатньо зареєструватися в електронному кабінеті роботодавця і всю інформацію, яку ми маємо отримати від вас, чи ви від нас, ми можемо з вами спілкуватися онлайн. Майже 500 роботодавців співпрацюють у цьому році з Ужгородським центром зайнятості. Є простий персонал, це прибиральники, охоронники, продавці, це саме велика ланка персоналу, яка може підходити без освіти, було б бажання. Якщо вже брати про керівні посади, то у нас проходять всі навчання. Адміністратори, керуючі, заступники. У Львові маємо свій навчальний центр. За наші кошти люди там живуть, навчаються, здають відповідні тести, екзамен і тоді працевлаштовуються вже на ту посаду, поки вони йдуть як учбова спеціальність. Дуже інтенсивно набираємося через центр зайнятості, тому що, наприклад, якщо Берегово, то я не маю змоги туди їздити. Зараз, на даний момент, дуже інтенсивно працюємо з Берегом, центром зайнятості, де люди проводять презентації, я приїжджаю, вони набирають мені анкетки, вони дають рекомендації, телефони. Ось центр зайнятості в цьому плані дуже допомагає. Говорили й про наболіле, про офіційне працевлаштування працівників, адже тенденція нелегальної або напівлегальної праці має місце і на ринку праці Ужгорода. Розбили по категоріям підприємців. Тобто перша, третя група єдинників попередження щодо неоформлених працівників отримає, але якщо повторно протягом 2 років, а протягом 2 років це може бути місяць, 2, 3, 5, тобто як інспекція там буде вважати за потрібне. І так само буде розмір штрафу в 30 мінімальних заробітних плат, так само, як і на сьогоднішній момент ми маємо. Ефективне обслуговування як роботодавців для забезпечення їх кваліфікованими кадрами, так і шукачів роботи з метою підбору достойної роботи із гідною зарплатою, які спільно працюватимуть на розвиток нашої країни – така основна ціль діяльності Ужгородського центру зайнятості.